з боку профспілок на Майдан Незалежності, на метро Майдану Незалежності. Тут поставлена клейонка і ставлять барикади. Майже нікого не пускають сюди, тільки окремих от людей і охорону Майдану. І все, більше нікого. Дивіться, ніколи ще метро Майдан Незалежності перехід не був таким порожнім, як сьогодні. Станція метро «Джин» зсередини. Снимайте, снимайте, дивіться, скільки є. Що? СБУ! Всі там стоять. Дон. Передається громадське телебачення. Розкажіть, чого тут все перекрито? Що відбувається? Ми зараз дивились, нам люди сказали, що там на виході з метро стоїть підрозділ «Беркут» всередині, мабуть, метро під'їхало, чи як. Ага. І що вони можуть піти знизу штурмувати. Ну, полізуть з різних боків. Ага. Справу. А ви взагалі їх бачили? Самих? Ну, там камери знімають їх, да. Та, там бачили їх люди. От пройдіть там, де вихід з метро, і там знімають. Ну, люди тут роблять все, що потрібно, щоб вони не застали зненацька. Що? От дивіться, як забарикодовано хід саме метро, повністю щитами, щоб ніхто не вийшов. В принципі, я там нікого не бачу, наче пусто всередині. Так, не видно. Нікого не видно. Стоїть охорона. Ми громадське телебачення. Гаразд, я вам там всі інформацію. На даний момент метро заміноване, як казали, на лінії 102. Зачинено зсередини. Якою ми затопували на лінію 102 ще раз, сказали, що інформація засекречена, чому ми не можна проїхати. Були побачені представники «Беркуту» та інших силових структур, які зазвичай не їздять на розмінування. Як вас звати? Хто ви? Олександр, бишкіський військовослужбовець, внутрішній військ, який вважає, що краще втратити роботу, ніж гідність. Це ваша сорочка, ви її зняли і так носите, так? Так ви прямо зараз на службі? Ну, тобто? Ні. Вже не на службі. Ага, добре, дякую. Ось так, дивіться, відбувається от охорона тут. Так, можемо глянути, що там всередині стоять якісь люди? Ось справді є міліціонери. Зараз я наїду. Здається, генерал, так? Якихось вищих чинів, правда, трохи? Ну. Отже, ми знаходимося на переході до метро Майдану Незалежності. Це перехід напроти профспілок. Дивіться, тут абсолютно все забарикадовано зеленими бочками. Вийти сюди нереально. Активісти навіть зняли отакі от решітки, знаєте, для зливної каналізації. І такі входи заблоковані з усіх сторін Майдану Незалежності. Влада, так я розумію, дала провокаційну таку інформацію, що заложена бомба – це для того, щоб всі з Майдану вийшли. Це, я не знаю, нам треба стояти і... А з якою метою ви саме тут стоїте? От саме тут? Самі за себе. При відновленні роботи станції ми барикади знімемо. Все, що ми зробили, повернемо в робочий стан. Ми не збираємося барикадуватись тут вічно. Наша задача – побачити «Беркут», стати стіною і нікого не бити. Але не пустити «Беркут»? Ми стоїмо просто. «Беркут» буде йти, куди він буде йти, навіщо він буде йти. Так? Що там пише? По... Експертна служба. Експертно-патрульна служба стоїть, так. Нікого немає, нічого. Все було закрито. А що пояснили? Що начебто небезпечна ситуація? Нічого не пояснили. Нас визвало начальство, ми охрана от тих флорючки. Що ви просто стояли тут, охороняли? А якщо тут справді вибухівка, що робити? Вам хтось інструктував вас? Ну, а якщо справді вибухівка, ви що зробите? Ми виконуємо свою роботу. А ми свою виконуємо. Ага, тобто, але ніякої інструкції не було, що робити на випадок? Куди втікати? Взагалі можна якось вийти? Звісно, можна. Як? Куди? Кудою? Через двір.
Але вона також зараз закрита. Відкрита. Відкрита, так? Тобто можна. Вийти надзвичайно складно. Пропускаєш таку малесеньку, один хід і все. Громадське телебачення. Вам треба акуратно відсюди зміститися наверх, дівчатки. А мальчика оставте. А чому? Є якась небезпека? Гендерна політика, вона зовсім тут не при чому. Ні, а є якась небезпека? Я так не знаю. Ну, а чому ви? А чому закрили метро? У вас є предположення? Ну, кажуть, що начебто вибухівка. Перевіряють. Серйозно? Я так це так думаю. Кажуть в надзвичайній службі. Поэтому дівчатам треба уйти, а мальчикам остатися. От і все. Ну, бачите, абсолютно порожній перехід Майдану Незалежності. Подивіться, ні одного, а там один хлопець, який також займається грою, і все.